вони щось там, ну, як рухається між собою, скажімо, не поспілкувалися. Українська Галицька партія сьогодні пікетує у Львові, в Тернополі і в Івано-Франківську під обласними радами. Ми проти капітуляції, проти формули Штайнмайєра, який передбачає вибори на окупованих територіях. Ми з командою сьогодні активно відстоюємо позицію на Галичині. Ми сьогодні на мітингу і пікетах в Тернополі, Франківську і у Львові. І говоримо про те, що ми проти виборів на Донбасі при окупованій території. Допоки на території будуть російські війська та терористи, допоки не можна проводити виборів. Також, допоки не буде наведений правопорядок правоохоронними органами, а прикордонники, допоки не візьмуть під контроль український кордон. Перше, ми знаємо, що сьогодні буде відбуватися сесія Тернопільської обласної ради. Ми вимагаємо, щоб найвищий представницький орган Тернопільщини прийняв звернення, заяву щодо недопущення ратифікації цієї угоди і реалізації цього плану. По-друге, ми демонструємо солідарність зі своїми колегами в інших обласних центрах у Львові, Франківську. Точно наші колеги проводять аналогічні акції, і таким чином це є позиція вже не лише особиста, а всієї патріотичної громадськості.